Одному наобіцяли легкої служби та амністію, а він натомість заледве вижив. Поранений і на самоті в бліндажі, коли поплічники полишили його. Другий посварився з рідними і підписав контракт. А тепер на силу стримує сльози, як згадує товариша, який помирав у нього на руках. Двоє полонених нині свідчать та картають себе за те, що наважились піти в окупаційне військо на безглузду російську війну. Подрался, человек скончался в итоге. Успел сидеть 6,5 лет из 8. Це 28-річний Валерій, якого на злочинну путінську війну загітували у колонії рекрутери з Міноборони. Обіцяли не службу, а малину, за рік амністію. Каже, надурили. Казали, що буду на квадроциклі допомагати раненим, возити їх і доставляти продовольствие. Такого всього не було. Якось, каже кримінальник, його із двома поплічниками командири висадили з БТРа у чистому полі та сказали йти на позиції. Вони заблукали, а тут ще й розпочався обстріл. Настрої було, двоє пострадали, включаю мене, третій ні. У вас ранення? Да, у мене ранення на лівій нозі. Ні одно, на правій нозі ні одно теж. Потім, твердить полонений, товариші його полишили, а він зачаївся у якомусь бліндажі, на який натрапив у ліску. Там був якийсь мінімальний запас води і сухпайків, ну, вскорі вони закінчились, да. В цьому бліндажі я провів майже троє суток один, де впоследствии мене знайшли українські воєнослужащі. 23-річний студент Георгій, каже, опинився на війні через сварку. Та нині картає себе, що у липні підписав контракт. Глупость і швидке прийняття рішення було у мене. Це спонтанне, скоріше. Я просто поссорився з рідними і как бы, так вийшло. Ну, і... Про те, що тут коїться, каже, навіть не здогадувався. Та найбільше, певнить, обурило байдуже ставлення командирів. Безчеловічне відношення командування к своєму личному составу. І ужас у того дня. Тут вже втратив товариша, той помер в нього на руках. При смерті говорив, щоб товариш мій, говорив, щоб я передав його жені, щоб вона помирилась з дідушкою і бабушкою. З полоненими нині працюють слідчі СБУ, а ті сподіваються на обмін і присягаються. Після пережитого згодні на все, аби лишень сюди не повертатись. Я згодився б на будь-яке наказання, лише б не поїхати сюди. Андрій Поч, 4 МДЖНКО, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.